Ну і будемо переходити, власне, до вчених, на ім'я яких було названо ті або інші анатомічні структури. І почати я хочу з грецького, давньогрецького вченого анатома і хірурга Герофіла, який він жив і працював ще до нашої ери. І часто його ім'я згадували разом з його сучасником Ерасістратом, вони були представниками грецької анатомічної школи, і після своєї діяльності в Греції Герофіл він направився в Олександрію, Єгипет, де він приймав участь у бальзамуванні труп. Крім того, його сучасники казали, що він, крім того, що робив розтини трупів, також займався вівісекцією, тобто операції на живій людині, які він проводив на злочинцях, і тому він в історію анатомії війшов як Герофіл М'ясник. Інший вчений – це Клавдій Гален, або Гален Пергамський, або як він латиною писався Клавдіус Галенус. Це був вчений, грецький вчений. Крім того, що займався розтином трупів, ну, брав він переважно тварин, він також займався лікуванням гладіаторів, і йому також дозволяли, крім того, що він лікував і оперував гладіаторів, йому там іноді дозволяли робити розтини трупів гладіаторів. Тому він отримав певні анатомічні знання, які дали можливість їх сформулювати у вигляді декількох праць. Це і анатомічні дослідження, і про призначення частин людського тіла. Ось. І що важливо, треба сказати про нього те, що дуже довгий час, його роботи, вони вважались, ну, таким фундаментом, таким догмою, догматом, якою, ну, оспорити було неможливо. Навіть на церковному рівні було закріплено це. Тому довго також вважали, що він є одним із засновників анатомії. Ось, ну, в анатомії на його ім'я названа декілька структур, і одна з них – це вена церебрімагна або вена Галенова. Я вам казав, що в епоху середньовіччя майже не було досліджень. Ми перескакуємо цю епоху, повертаємось до епонімів вже в часи відродження. Ну і починати казати про відродження, я думаю, що доцільно з ім'я Леонардо да Вінчі, це був італійський вчений, він був і математик, і живописець, і скульптор, архітектор, анатом, натураліст, винахідник, письменник, музикант, тобто, ну, майже всі напрямки науки він приймав дуже активну участь. В анатомії ви знаєте, що він створив дуже-дуже чудові, дуже цікаві анатомічні його малюнки. От в анатомії він зробив досить багато цінних відкриттів. Він описав і щитоподібну залозу, він описав і повітроносні пазухи лобної кістки, і клапан легеневої артерії, який згодом був названий на його ім'я клапан да Вінчі. Але найважливіше те, що, по-перше, він перший, хто запропонував вчити на окремий якийсь період, ну, тобто те, що ми зараз бачимо, а людину, анатомії людини в цілому, тобто починаючи ще з внутрішньоутробного розвитку. А друге, вважається, що він є одним із засновників пластичної анатомії. І, власне, він зробив ось такий малюнок, який, ну, скажімо так, зробив його відомим згодом по всьому світу. Цей малюнок є також епонімною назвою. Це вітрувіанська людина. Ну, що це таке, ви знаєте, що на цьому малюнку зображені ідеальні пропорції тіла людини, а малюнок цей створений був по записах іншого вченого, античного римського вченого Вітрувія, який ось дає перечень співвідношень між частинами тіла людини.
Тобто вітрув'янська людина – це ще одна епонімна назва. Цей малюнок, оці ідеальні пропорції людського тіла, він став символом морфології по всьому світу. Морфологія, ви знаєте, це наука у будові тіла, не тільки людського. І наша кафедра також на своїй емблемі, вона носить це зображення. І ось ви про те, що я казав, що діяльність Леонардо да Вінчі, вона отримала розповсюдження по всьому світу, не тільки в Європі, в багатьох країнах. Він зображений і на почтових марках, і на монетах. Бачите, що це і американські долари, і С'єра-Ліоне, Африка, да, 1 долар, Камерун, ось Монголія, навіть острови Кука, там також на їх валюті викарбоване це зображення. Ну і не обійшло і нашу країну. У нас є серія монет, називається «Людина, час, простір». Ну, на мій погляд, це одна із найкрасивіших серій. Також на монеті, присвяченій людині, часу і простору, ви бачите зображення, на аверсі зображення саме вітрув'янської людини. Про іншого діяча тих часів, Андреаса Візавіса, також треба сказати, що його справжнє прізвище було Вікінгс. Він починав як лікар. Як анатом він дуже багато зробив для анатомії, як науки в цілому. Ну, по-перше, те, що він описав багато структур, які згодом були названі на його ім'я. І ось я привів вам кістка Візалія або фабела. Це маленька кісточка, яка біля стегнової кістки, біля колінного суглобу розташована, може бути одна, може складатися з декількох частин. Він зробив дуже красивий атлас анатомічних малюнків. Також він дуже широко представлений в багатьох країнах на банкнотах і на монетах. Але щодо анатомії, що він зробив? Ну, по-перше, він започаткував основи сучасної медичної термінології. На той час було дуже велика кількість термінів. Це були і грецькі, і римські терміни, і арабські терміни, і там щось декілька десятків тисяч термінів нараховувалось, там кількість була величезна. І він перший, хто спробував систематизувати ці терміни. А крім того, він зробив перегляд робіт Галена і знайшов там велику кількість помилок. Мабуть, це пов'язано з тим, що Гален переважно робив розтини тварин, а потім переносив отримані результати на людину. А в залі він робив розтини виключно людини і описував людське тіло по тим даним, що він сам отримував. Ну і за це він, скажімо так, нажив собі дуже велику кількість ворогів. Також відомий анатом, про якого я сьогодні казав, Жан Дюбуа, який був одним із його вчителів. Вам цей Жан Дюбуа відомий як Сільвіус Якобус, на ім'я якого названа латеральна борозна, про яку я сьогодні казав. Ось він писав, що Візалій є наклепником і божевільним оповідачем в одному з своїх памфлетів. Інший лікар тих часів, це був і лікар, і анатом, ви знаєте, це прізвище, це був Габріелі Фалопіо. Ви знаєте його як людину, яка описала маткові труби, і маткові труби, вони таку епонімну назву отримали, фалопієві труби. І крім того, що він описав маткові труби, він дуже багато відкриттів зробив в анатомії. Це і описав він внутрішнє вухо, і клиноподібну пазуху, тричастий слуховий язикоглотковий нерви описав канали ліцевого нерву, тобто досить
досить багато відкриттів. Крім того, що він був видатний вчений, і свою славу він заплямував тим, що він проводив дослідження дії отрут на засуджених до смерті злочинців. Томас Вілліс познього відродження, це англійський вчений, англійський медик, який працював він в Лондоні, він займався вивченням центральної нервової системи, але тут маємо невеличку таку заковирку, тому що Томас Уілліс, а коло називається коло Вілізія. Чому так? Тому що латинський варіант запису його прізвища Вілізіус, коли його перекладали російською, пізніше на українську мову, він перетворився з Уілліса, Вілліса перетворився на Вілізі. Також він відомий як лікар, який вперше описав цукровий діабет. І будемо переходити до завершального етапу розвитку епонімічних назв, але такого не самого маленького. Це розквіт анатомії, капіталістична Європа, Російська імперія. Ну і перший вчений, про якого я хочу розказати, це Ніколас або Нільс Стенсен. Чому саме про нього? Тому що, ну, по-перше, те, що він був католицький єпископ, дуже такий, от, я так зрозумів, мав високий сан в католицтві. Крім того, його вважають засновником геології і стратиграфії, тобто пошарового вивчення земної кори. Крім робіт по анатомії, в нього досить цікаві палеонтологічні роботи. Ну, ви знаєте, в анатомії була описана вивідна протока привушної слинної залози, це стенсівка або стеноніва. Також він досить широко презентований на почтових марках в багатьох країнах. Ну, ви бачите, це і Данія, і Швейцарія, і Іспанія, і не тільки його анатомічні роботи, а ще, ви бачите, і палеонтологічні, і геологічні роботи також. Даніель Гаймер, загально відомий, да, навіть не лікарям, завдяки назві, епонімної назві Гаймерової пазухи, або синус максиляріс, або верхньощелепної пазухи. Це був англійський хірург, анатом. Він займався переважно вивченням будови кісткової системи і, власне, черепу. Але, крім того, він також проводив дослідження з ембріології. Він займався вивченням розвитку ембріона курчати. Фредерік Рюйш, голландський лікар, він був судовим медиком. Був професором анатомії, професором ботаніки, а також він був відомий тим, що він колекціонував і виготовляв анатомічні препарати. Ось така цікава історія у нас в коридори нашої кафедри біля викладацьких кімнат висить ось така картина. Це картина художника Ван Нека, вона називається «На уроки анатомії професора Рюйша». Чому я заговорив про цю картину? Тому що цю картину часто, дуже часто плутають з іншою відомою картиною тих часів. Це картина Рембрандта, вона називається «Урок анатомії доктора Тюльпа». Щодо цієї картини, ну, трошки вам цікава інформація. Таких картин в ті часи було написано велика кількість. Ви бачите, що це і урок анатомії доктора Себастьяна, і урок доктора Вільяма Вандермеєра, і урок доктора Яхана Фонтейна, і відома, досить відома інша картина Рубенса, це урок анатомії доктора Деймана. Що можна сказати про всі ці картини? Зверніть увагу, що на більшості картин професори, які викладають анатомію, вони мають такі чорні шляпи з великими полями. На той час це був один із символів гільдії анатомів. Тобто всі професори, всі викладачі анатомії, вони були зобов'язані носити ці чорні шляпи. І я ось додав
знизу на слайді світлину з уроку анатомії професора Хагінса, який є продовжувателем цієї традиції. Він також на цих заходах, на лекціях, він носить цю чорну шляпу, що є символом гільдії анатомів. Далі ще один відомий анатом, але не тільки анатом, а також фізіолог, ботанік і поет Альберт фон Галлер. Він, крім того, що він займався анатомією, також зробив декілька таких досить значних відкриттів в ембріології. І ось ви бачите одна також із дуже таких красивих банкнот. Це швейцарська банкнота, швейцарські франки. Ось ви бачите на неї портрет Галлера зображений. Джон Хантер, шотландський хірург, був прихильником ретельних спостережень за хворими і застосування наукових методів в медицині. І ось Х'ю Лофтінг свого часу, він взяв цього Джона Хантера за прообраз професора Дулітла. Ви знаєте, декілька екранізацій цієї історії було. Але крім того, що Джон Хантер був видатним хірургом і анатомом, в нього був дуже цікавий старший брат, якого звали Вільям Хантер, анатом. Він був акушер-гінекологом. І він навчався у іншого відомого вченого Вільяма Смеллі. Працював разом з Хантером, він запропонував ці щипці Смеллі і запропонував анатомічний манекен для вивчення пологів, який назвали потім машина Смеллі. Але разом з Вільямом Смеллі і разом з цим Джоном Хантером, Вільям Хантер, він потрапив в дуже неприємну історію, тому що вже після їх життя в 2010 році британський історик Дон Шелтон, він випустив таку велику статтю, в якій він звинуватив цих вчених в тим, що вони були замовниками анатомічних вбивств. В ті часи дістати труп для вивчення, для розтину було практично неможливо. І деякі з вчених, вони платили гроші за те, що там деякі товариші, вони знаходили трупи, викопували трупи, приносили для розтину. Дон Шелтон зробив такий висновок, тому що за короткий час Смеллі і Хантери, вони описали велику кількість вагітних жінок, померлих вагітних жінок, і вважали, що ці жінки були вбиті. Таку ж саму неприємну історію потрапив і інший англійський вчений, шотландський вчений, шотландський хірург, анатом Роберт Нокс. Він став жертвою проходимців, які шахраїв, які, скажімо так, заробляли гроші тим, що вбивали людей і поставляли ці трупи для Роберта Нокса для його досліджень. А в анатомії він запам'ятався. Він більш відомий був як хірург, ніж як анатом, але в анатомії також є отвір Нокса. Це отвір над виростком плечової кістки, над латеральним виростком плечової кістки. А щодо вбивць, їх звали Вільям Берг і Вільям Гейер, вони вийшли в історію і анатомії, і криміналістики. Ця історія, вона дуже яскраво освітлюється в стрічці Берг і Гейер. Вона в нашому прокаті йшла під назвою такою досить цікавою «Руки-ноги за любов». Інший відомий вже французький анатом, фізіолог і лікар Франсуа Марі Ксав'є Біша. В анатомії
Він відомий декількома відкриттями, ну і найбільш відомий – це кільця Біша, це оці грудки жирової тканини, які знаходяться між щічним м'язом і поверхневими м'язами обличчя. Крім того, що він займався анатомією, він досить серйозно займався вивченням гістології, гістологічними дослідженнями. І саме він запровадив термін тканина. Цей термін ви всі чули, але я впевнений, що небагато з вас знає, що саме Ксав'є Біша він запропонував цей термін. Я вже казав про династію Монро, три покоління анатомів представлена ця трьома поколіннями анатомів. Ну, по-перше, Олександр Монро Примус перший, він заклав цю династію, він був анатомом, і він є засновником Единбурзького стилю викладання анатомії. Тобто викладання анатомії з паралельним препаровкою і демонстрацією трупів людей і тварин, а також паралельним вивченням різних аспектів натури, філософії і хірургії, тобто комплексне вивчення анатомії. Ось, нам з вами відомий Олександр Монро II або Олександр Монро Секундус, який досить багато відкриттів. Він займався нейроанатомією, зробив досить багато відкриттів. Ви знаєте отвір Монро, який між шлуночками боковими і третім шлуночком знаходиться. Ну і останній з цієї династії, Олександр Монро Терціус, ну, також відомий як лікар. Андерс Адольф Рециус, це шведський анатом, натураліст, професор анатомії, керівник Каролінського інституту в Стокгольмі. Він займався, його основний напрямок його діяльності було вивчення будови черепу, це як називається краніологія, і вважається, що він є один із засновників краніології. Ну, крім того, він ще займався вивченням судин. Ви знаєте, система Рециу, система портоковальних анастомозів. Ну і нарешті вітчизняний вчений – це Микола Іванович Пирогов. Крім того, що він був видатним лікарем, хірургом, анатомом, також він був ще і педагогом, професором. Він склав перший атлас топографічної анатомії. І він був одним із засновників російської школи анестезії. Тобто він один із перших запропонував виконувати анестезію при хірургічних втручаннях. Знаєте, що він працював під час Кримської кампанії, був хірургом під час облоги Севастополя, англо-французької облоги. Ось, і тоді він вперше застосував гіпсову пов'язку. Ось, що стало початком лікування уражених кінцівок замість того, щоб робити ампутацію. У нас в Вінниці є досить збереглась і навіть функціонує усадьба, яка зараз виконує роль музею. Це усадьба Миколи Івановича Пирогова, там, де він жив після своєї відставки. Він і жив, і при цій усадьбі в нього була приймальна, де він приймав, лікував. Ну і ви знаєте, що після смерті Пирогова, він був, його тіло було забальзамовано і зберігається в склепі в часовні Святого Миколая в селі Вишня біля Винниці. Наша країна, ми вважаємо його вітчизняним вченим, у нас він викарбований на нашій п'ятигривневій монеті, і також він, росіяни вважають його своїм вченим, у них він викарбований на серебряному рублі. Також на багатьох поштових марках, у багатьох країнах, не тільки в країнах Радянського Союзу,
а і в багатьох країнах світу він зображений на поштових марках. Інший видатний вітчизняний вчений – це Володимир Олексійович Бец. На його ім'я названі великі пірамідальні клітини головного мозку. Він займався дуже-дуже ретельно вивчав будову нервової системи і, власне, головного мозку в Київському музеї, кафедри анатомії Київського національного університету в анатомічному музеї. До цього часу зберігаються препарати, які зроблені Володимиром Олександровичем. Також в ті часи працював інший відомий вчений, Йоганн Фридріх Меккель-молодший, що була династія Меккелів. Вони, крім того, що відомі своїми анатомічними дослідженнями, також в Європі дуже відомі своєю анатомічною колекцією. Фридріх Меккель-старший, він збирав препарати по всій Європі, він з усього світу збирав препарати, сам робив багато препаратів. Також по його заповіту, його тіло після його смерті також помістили в цьому музеї. Ну і про останнього з Меккелів, це Йоганн Фредерік Меккель, я казав, що він займався ембріологію, займався тератологією, він є одним із засновників тератології. Він ввів таке досить суворе правило, що при роботі з тілом померлої людини препарати були зобов'язані дотримуватися всіх етичних правил. Інший цікавий вчений – це Йоганн Вольфганг фон Гьоте. Ви знаєте його як поета, який написав всесвітньо відомий твір «Фауст», але також, крім того, що він був поетом, драматургом, театральним режисером і критиком, він досить глибоко займався вивченням анатомії. І в нього навіть є епонімний термін, названий на його честь, це передшелепна кістка, ос премаксіля. Це невеличка кістка, яка в ділянці різців верхньої щелепи знаходиться. Називається кістка Гьоте. Ось на малюнку внизу ви можете побачити. І також ви бачите на банкнотах, і на марках поштових він представлений. Рекордсмен, я казав, що найбільша кількість термінів, яких ми знайшли, належить саме йому, це Губерт фон Люшка, німецький анатом. Він вивчав, крім того, що він був анатомом, вивчав фармацію, тільки після того він став вивчати медицину. І велика кількість термінів, я привів тільки частину з них. Ну, ви знаєте, з цих всіх термінів, ви знаєте, отвір люшки – це латеральний отвір, латеральна апертура четвертого шлуночка. Август Анрі Фарель, швейцарський психіатр, невропатолог, ентомолог. Що таке ентомологія? Це наука про комах. І крім того, що він був відомий як психіатр і невропатолог, він описав досить велику кількість утворень головного і спинного мозку. А також їм описано біля 3000 перетин частокрилих. Він написав декілька творів. В нього найбільший твір – це п'ятитомна його праця про соціальне життя мурах. І на банкноті 1000 франків ви бачите його зображення Фореля. І є різновид мурах, які названі на його честь. Тобто, крім анатомії, є ще епонімна назва мура. Тоді Герман Мейнард, інший відомий австрійський німецький психіатр, невропатолог. Крім того, що він зробив досить багато відкриттів в анатомії, ви знаєте, що є і перехрест Мейнарда, і він зорові шляхи описав, і пучки Мейнарда. Ось він був вчителем двох відомих психіатрів, один з них, ви всі знаєте, цей портрет знизу, це Зігмунд Фрейд, а інший був також досить відомий психіатр
з Російської імперії Володимир Петрович Сербський, який вважається одним із засновників, як один із основоположників судової психіатрії. Карл Максимович Бер не зміг пройти мимо цього вченого. Ну, його основні дослідження, вони були присвячені ембріології. Він один із перших дав повний опис овоцита, жіночої статевої клітини. Але, що цікаво, він народився і працював в Естонії. Його справжнє ім'я – Карл Енс Рітер фон Байер Едлер фон Хюторн. А в Радянському Союзі він відомий як Карл Максимович Бер. Ви знаєте, що Естонія, вона також багато часів була під Радянським Союзом. І всі вважали, що це вітчизняний вчений. Хоча Карл Ернст Рітер фон Бер, ну, зрозуміло, що не зовсім ім'я таке російське, радянське. А для нас його життя цікаво тим, що крім того, що він займався ембріологією, анатомією, він займався ще антропологією і був географом. І під час своїх географічних експедицій, одна експедиція його була присвячена дослідженню Каспійського моря, тоді він відвідував Новопетрівський форт, де познайомився з Тарасом Григорьовичем Шевченко. І він сприяв визволенню Шевченка із його заслання. Естонських кронах, на марках, на почесних монетах представлений Карл Енс фон Байеров або Бер. Сантьяго Рамон і Кахаль, іспанський лікар, гістолог і один із небагатьох лауреатів Нобелівської премії з морфологів. Він отримав Нобелівську премію з фізіології. Він займався вивченням нервової системи і, ну, мабуть, найкраще, найцікавіші малюнки, які він зробив, це він займався навчанням, вивченням будови гіпокампу. Ось ви бачите на малюнку будови нейронів кори головного мозку, дуже відомий в Іспанії і на іспанських банкнотах. Ви бачите, 50 песетів він представлений, і на марках він представлений. Також сьогодні на початку лекції я упомінав Вільяма Джеймса Мейо. Це американський хірург. Він був один із засновників клініки Мейо. Також я казав, що він є представником династії. Його батька, його діти, його брат – це досить відомі були лікарі, хірурги, які... Діти його працювали потім в цій клініці. І в анатомії він відомий за його вивчення венозної системи, декілька вен в організмі, названі на ім'я саме Мейо. Ну от, один із прикладів – це препалорічна вена. Вітчизняний вчений Володимир Петрович Воробйов. Він засновник є Харківської школи анатомів, від якої, власне, і пішла Запорізька школа анатомів. Ну і ті самі жіночі іпоніми, вузол Вінтерхалер, це спіральні трубочки Шахової і кільця кола Екснера. І на цьому будемо ми закінчувати нашу лекцію. На базі того, що я вам розповідав, ми з колегами створили такі висновки, що епоніми є невідмінною частиною медичної науки і, власне, анатомії людини. Епоніми мають важливе історичне значення. Вони зберігають відомості про вчених, які зробили вагомий внесок в розвиток науки. І ми пропонуємо, замість того, щоб повністю виключити епоніми з анатомічної науки, зробити офіційний реєстр загально визнаних анатомічних епонімів згідно з розділами анатомії, згідно з урахуванням історичних, національних, географічних особливостей, і також створити вітчизняний реєстр з особливостями перекладу
деяких прізвищ на українську мову. На цьому я вам дякую за увагу.